Днями юні вихованці гуртка акторської майстерності «Маска» Смілянського будинку дитячої та юнацької творчості повернулися додому з черговою перемогою. На всеукраїнському фестивалі конкурсів «Феєрія зірок» фестивального центру «Корадо» у Києві юні театрали «Сміли» гідно представили рідне місто і вибороли почесне перше місце. Журі покорили тим, що ми вийшли в ці сценки з прапорами. Вона була така яскрава. Помімо читання, в нас ще був невеличкий хореографічний номер, де діти з прапорами бігали, показували, що це Україна. Загалом, це сценка було звернення до світу про те, що в нас відбувається. Тобто, це була така досить патріотична тема, що в нас зараз відбувається, щоб загалом світ звернув увагу, що як живуть зараз діти. Там сценка називається «Україна зараз», і там показано, як діти зараз живуть, що от той з Маріуполя, той з Бахмута, той ще звідки, і що вони всі об'єдналися і кричать світу про те, що подивіться, що з нами трапилось, через що ми пройшли. Сильний посил, і більше це як агітація. Наші діти, вони вірять в перемогу, вони вірять в те, що буде все класно, що це все закінчиться, і що, як вони сказали в фіналі, весна прийде, і вона буде жовто-блакитна, незалежно від того, страшно тобі чи ні. Діти готувалися, діти старалися, вони от прапори, там батьки купили прапори, ми так об'єдналися, це зробили. Мені допомагала Юля Геннадівна нашого будинку дитячої та юнацької творчості, хореограф. Вона зробила цю постановку з прапорами, вона це все так обіграла, ну, так допомогла нам дуже-дуже сильно. І ми впоралися, всі дітки молодці, вони дуже крутецько виступили, і ми привезли в Смілу перше місце дебютом. А війни не чекав ніхто. Мирні люди весну чекали. Навіть важко збагнути було, що прийде ця весна кровава. Атмосфера на фестивалі була незабутньою, яскравою, дружною, одним словом, феєричною. Було дуже багато яскравих емоцій, чесно, не очікували, що буде саме перше місце, але ж емоції були вау-вау-вау. Тепер йдемо на гран-прі. Нині, натхнені перемогою у столиці, вихованці гуртка акторської майстерності «Маска» готуються до виступу на всеукраїнському конкурсі «Зоряні мости», що відбудеться вже цими вихідними у Черкасах. У нас їде і перша група, яка з Києва привезла перше місце. З цим же ж самим номером ми вирішили поїхати на Черкаси, тому що ми буквально ось приїхали, часу в нас дуже мало щось нове зробить, тому ми їдемо з цим номером. Друга група їде більш, вони рік прозаймались, вони більш розвинуті, там їдуть і соло діти, і тріо у нас, наше тріо «Правди» буде їхати виступати з новою сценкою. І веземо груповий номер, це поїдуть, в нас є номер про черлідерш, він виходить пов'язаний трішки із булінгом, там сюжет заключається в тому, що нова дівчинка приходить в групу до черлідерш, а вони її не сприймають. І там зав'язується між ними конфлікт, але ж в фіналі він вирішується, вони всі разом танцюють з помпонами флешмоб. Дуже такий яскравий номер, тому цього разу ми їдемо підкорювати Черкаси вже великою-великою родиною.